А нічого, що я збоку? Пошла мотор. Нічого, що я збоку. Ну, мені кажеться, що мене не видно. Там я є? Друзі, всім привіт! Черговий випуск Inspiration у мене на каналі. Як ви помітили, сьогодні я не один. Зі мною ще Олександр Саша Мухін, всесвітньо відомий, всеукраїнсько люб'язний і любий тренер з продажів, який підіймав купу відділів продажів. Ми особисто там з Сашою навіть попрацювали разом. Міжнародні компанії підіймали 2 чи 3 різних відділи продажів. Ну, це професіонал своєї справи, там від початку і до кінця. В нього є досвід і HR-ства, і підбору персоналу, тренінгів, продаж, запуску з нуля. Коротше, людина глиба. Він тренував Приватбанк, Ощадбанк, Мастеркард, усі ці карточки банків, все він витренував, як вам продавати. Якщо вам хтось дзвонить по телефону і каже, купіть у нас карточку, відкрийте рахунок, це Саша їх навчив. Ну, з дуже великою долею ймовірності. Ще він їздив по різних СТО, вчив там людей продавати, як масло міняти і так далі. Словом, більш детально зараз про себе розкаже Саша. Це була моя геніальна презентація мого товариша. Саша, тобі слово, привітик. Дякую, Андрій, дякую, що запросив. Друзі, ось саме тому і потрібні тренери з продажів, щоб уникати таких фіаско з самопрезентації, як тільки що нам продемонстрував Андрій. Це було спеціально зроблено, звичайно. Мене звати Олександр Мухін, я тренер з продажів та переговорів. І за останні 5 років ти правий. Мені вдалося вже як консультант, як незалежний тренер попрацювати із банківською сферою, із відомими українськими компаніями, такими як Небесна Криниця, Аякс, Смарт-Тендер та багато представників малого та середнього бізнесу. Але найголовніше – це нам сьогодні з тобою розібратися, у чому ж різниця та у чому синергія між маркетингом та продажами? Ну, я взагалі вважаю, що ми сьогодні з тобою повинні просто вв'язатися в таку схватку на смерть і вирішити, що було першим взагалі в цій історії, маркетинг чи продажі. Як взагалі співіснувати цьому вогню та воді в одній компанії, цим 2 відділам. Ну і позадавати один одному цікавих запитань. Давай так зробимо. Ну, якщо ти не проти, то я почну. Давай. Одразу кажу, що я можу помилятися, але хочу розібратися в тому, що було раніше, маркетинг чи продаж. От чисто моє розуміння, я, до речі, зараз дуже багато слухаю там істориків, філософів, тому зараз попробую мислити як історик і філософ. Маркетинг, в принципі, якщо ви вчилися в університеті, то там на першій лекції маркетингу кажуть, що маркетинг – це наука, яка займається дослідженням ринку. І я собі уявляю, там, первісні часи, 40 тисяч років тому, припустимо, да, це північ Іспанії, люди тільки прийшли в Європу, починає в них там трохи щось шевелитися мозок, і вони розуміють, що не обов'язково там іти за 500 кілометрів за мамонтами для того, щоб отримати для себе шкуру мамонта. Якщо можна в себе спокійненько собі в Іспанії вирощувати виноград, потім зустрітися десь на півшляху між мамонтами і виноградом, обміняти цей виноград на мамонтів і, в принципі, і так от і працювати на своєму полі і отримувати все, що ти побажаєш. Це, в принципі, я вважаю, що це було найперше маркетингове дослідження в світі. От такі от операції, які підготовлювали людей до бартерних операцій. Люди виясняли, де що продається, де що, вибач, не продається, міняється. Спалився. Да, спалився. Де що міняється, де що можна дістати, у кого що є. Ну, це по суті маркетингове дослідження. Вони йшли туди, все це обмінювали, і, в принципі, отак от і зародився, я вважаю, маркетинг в своєму найпершому проявленні. Тобто ти вважаєш, що все почалося саме з маркетингу? Раунд. Mic drop. Окей, ми всі вже з вами зрозуміли, що Андрій трошки спалився, і тому очевидна перемога, але я все ж таки внесу свій вклад у цю дискусію. Дивись, якщо ми кажемо про маркетинг та продажі, то варто розуміти, а про що ми взагалі кажемо. Тому що, наприклад, коли я кажу про продажі, я кажу про призов до якоїсь дії, до якоїсь реакції від
свого співбесідника, від людини, з якою я, наприклад, спілкуюся та комунікую. Це може бути, коли ви пропонуєте комусь піти у кіно, або пропонуєте інвестору інвестувати у свій проект, або пропонуєте своїй дитині прибрати шкарпетки, або пропонуєте купити ваш товар чи послугу. Я вважаю, що будь-який призов до дії – це і є продаж. Продавати можна не тільки за гроші, можна продавати за ідеї, за якісь рішення, за філософію і багато іншого. І таким чином у мене така логіка, що маркетинг для мене – це система, яка виводить продукт на ринок, від слова market, так? І таким чином спілкування між людьми для того, щоб домовитись про щось, типу «пішов геть з моєї печери», чи «давай мені шкіру мамонта, а я тобі охапку рибин якихось», це відбувалося раніше, ніж існування просування якогось системного продукту на ринок для багатьох людей. Тому, звичайно, я вважаю, що першим була наука продажів, а потім вже маркетинг. Як вважаєте ви? Пишіть у коментарях. Да, обов'язково ставте лайки, подобайки, підписуйтесь на мій інстаграм. Це ще рано, так? Підписуйтесь на його інстаграм. Да. Дуже буду вдячний, дякую вам. Ні, ти все правильно сказав, але це підтверджує мою гіпотезу. Через те, що перед тим, як піти щось продавати, я повинен визначити, куди мені йти продавати. Правильно? Чи ти думаєш, що це зараз ми так розуміємо, да. Але ти думаєш, що доісторичні люди, вони думали так само, вони просто спілкувалися. Наприклад, підходить якийсь волохатий пітикантроп до своєї дружини і каже, типу, іди мені спину помасажуй. Це також продаж, це продаж ідеї, того, що треба піти і це зробити. Але, звичайно, на сьогодення вже дуже переплілися і продаж, і маркетинг один з одним, і інколи важко зрозуміти, в чому різниця, і важко зрозуміти, де закінчується одне і починається інше. Так, все правильно. Все правильно ти кажеш, але підтверджуєш просто. Згоден з тобою і, в принципі, якщо ти хочеш спростити поняття продаж до поняття маніпуляцій, то ясна річ, що вони виникли раніше, і той факт, що потерти спинку, попросити це продажі, звичайно, тоді ти правий. Но ти повинен чітко вияснити, хто тобі потре спинку. Бо, може, провісні люди, вони, вони тоді не одружувалися, але там з якоюсь жінкою, мабуть, жили постійно, і раз там сходили до якоїсь іншої жінки, сказали, потри мені спину. І це і було маркетингове дослідження. Так. Вони зрозуміли, що та жінка тре спину не дуже, що та, що з ними постійно живе, вона якось приємніше тре. І все, тоді так от вияснили, це було таке дослідження. Логічно. Так, логічно. Але, в принципі, давай тоді, якщо ми вже з тобою визначили, що це поняття нероздільні, то чого так трапляється, що у великих компаніях і у маленьких компаніях дуже часто відбувається конфронтація між цими двома відділами. Чисто зі свого досвіду. Я не хочу сказати, що це у всіх компаніях так. Але що трапляється? Що відбувається? Зазвичай відділ продажу в компанії, яка розвивається динамічно, він старіший за відділ маркетингу. І коли приходить формувати директор по маркетингу новий відділ, або якось там він самозароджується, цей відділ маркетингу, то керівництво апріорі там орієнтується на фідбек від відділу продажів. Так, це правда. Да. І це якби класична ситуація, і наймають там маркетологів, їм дають завдання, нам треба ліди, щоб відділ продажу їх обробляв. Хороші ліди тільки хороші, теплі нам ліди. Да, так от кажуть. І, в принципі, на цьому там деталі завдання закінчуються. І, в общем, давай, роби, щоб продажники були довольні. Ніхто якби не оцінює той факт, якого рівня продажники, які в них успіхи, які в них досягнення і так далі. Просто зроби так, щоб продажникам було комфортно. І ясна річ, в туалет кицька проситься. В туалет кицька проситься. Не перемикайтеся. Ні. А де вона? Киця. Call me by your name. І, в принципі, це нормально. Я зараз, коли я вже став
в якійсь мірі вже 7 місяців я підприємець, я розумію, що в цьому є якесь раціональне зерно, ну, через те, що задача бізнесу – це просто генерувати прибуток, збільшувати свій капітал, і це нормально. Але відділ маркетингу в такому ритмі постійного там пресингу з приводу результату, який залежить від іншого відділу, він починає дуже швидко вигорати. І це дуже сильна проблема. У мене є своя думка з приводу того, як це все можна оптимізувати і покращити, але от мені цікаво почути view, бачення Саші, це по-англійськи view, бачення. Це по-англійськи. Да, це, сорі, я із Лондона просто. Хочу, щоб Саша прокоментував взагалі, як він бачить зі своєї сторони оцей двіж, коли з'являється відділ маркетингу і йому ставляться задачі. Словом, прокоментуйте, будь ласка. Супер. Це дуже часта ситуація, коли йде конфлікт на стику маркетингу та продажів. Одні хаять інших. Маркетинг-менеджери кажуть, що продажники не вміють продавати, продажники кажуть, що фігові ліди. І таким чином, де знайти цю істину? Проте я вважаю, що не завжди відбувається так, як ти кажеш, що керівництво частіше на боці відділу продажів, тому що він з'явився раніше. По-перше, у сучасному технологічному та повністю діджиталізованому майже світі все частіше ми зустрічаємося з тим, що не все починається з менеджерів з продажів, які беруть телефонну слухавку та починають продавати, а починаються з якоїсь невеличкої маркетингової воронки і лише потім підключають вже живих людей. А по-друге, я вважаю, що все залежить від компетентності та адекватності керівника, тому що завжди можна прослухати, наприклад, розмову із лідом, з потенційним клієнтом і вирішити. Якщо клієнт бере слухавку і каже, мені нічого не потрібно досвідос, то, мабуть, справді ліди погані і явно працював не ти, правильно, зі своєю командою. Ні, бувало таке. Якщо ж навпаки, клієнт каже, що так, мені цікаво, розкажіть мені більше, але потім менеджер не може сформулювати правильну цінність в очах клієнта, зацікавити його та попрацювати з запереченнями, якщо вони виникають, звичайно, відповідальність на системі продажів або на відділу продажів, на навичках менеджерів. Саме тому мене і запрошують для того, щоб послухати, оцінити та підтягнути навички, якщо проблема справді знаходиться на стороні тих, хто веде перемовини, тих, хто комунікує з клієнтом через голос, переписки або імейл. Да, круто. І зі свого боку я хотів би доповнити, що тут головна тема в тому, як не те, щоб помирити ці відділи продаж, через те, що конфлікту його взагалі не повинно бути. Повинна бути одна спільна задача. І її потрібно вирішувати. І, чесно, я дуже сильно кайфую в той момент, коли вдається досягти такого рівня взаємодії між маркетингом і продажами, коли на брейнсторми маркетинга, на дослідження ринку, на поведінкову аналітику аудиторії залучається хтось із відділу продажів, і він допомагає інтерпретувати всю аналітику, допомагає зробити якісь правильні висновки через те, що дослідження ринку через продажників – це одна із найефективніших штук, яку я взагалі розумію. Наприклад, коли я приходжу на якийсь новий проект, або навіть спілкуюся із якимось новим бізнесом, то після фаундера, після людини, яка приймає всі головні рішення, яка розуміється на загальній стратегії, мене найбільше цікавить інтерв'ю з кимось із відділів продажу. І це навіть не завжди обов'язково повинен бути директор з продажів, через те, що він також мало в полях. Дуже багато крутих інсайтів надходить від продажників. І оця синергія, коли, наприклад, продажник, він на брейнстормах у маркетологів, маркетолог слухає розмови продажника, разом зустрілися, поговорили, вирішили, як це все зробити, які меседжі дати, які є болі клієнтів. Це економить десятки тисяч доларів. Через те, що, щоб зробити, наприклад, глибинне дослідження, замовити у якоїсь компанії, або самотужки замовити глибинне дослідження, чи інтерв'ю по телефону людей, вияснити їх біль від користування продуктом, який продукт вирішує, то це може коштувати 500 тисяч гривень чи ще щось таке. І в будь-який момент ти просто можеш піти до хорошого продажника,
зайти в його CRM-ку, почитати відгуки, почитати коментарі, послухати розмови. І все стане просто-напросто на свої місця через те, що ці люди з цим стикаються постійно. Це якщо припустити, що справді продажник дуже відповідальний, що є CRM-система, що вносяться усі коментарі. Проте, звичайно, якщо все відбувається саме так, то продажник, він завжди знаходиться на передовій. Це людина, яка кожен день спілкується з клієнтами, знає, що їх турбує, які заперечення у них виникають. І це допомагає не тільки маркетологам покращити рекламні меседжі, що доноситься через бренд, через SMM, через просування, які тригери використовуються у рекламі та які маркетингові активності проводяться. А також може допомогти взагалі оптимізувати систему бізнесу, допомогти продакт-менеджерам покращити продукт чи внести якісь корективи. І, звичайно, в першу чергу цей фідбек має йти від нашого клієнта. Ми не маємо собі вигадувати, що подобається або не подобається ринку. Гіпотеза – це круто, а Б-тестування – це тільки клас, але в кінці кінців вирішує наш клієнт, коли він платить або не платить. І лише продажник, як людина, яка кожен день вислуховує 100 тисяч відгуків про продукт, про компанію, про те, що ми намагаємося продати, людина, яка комунікує з ринком на щоденній основі, лише вона зможе дати максимально оперативну, нагальну та адекватний фідбек, що стосується примх клієнтів або просто їх бажань чи того, що їм потрібно, що вони хочуть. Так, згоден. Але, до речі, бувають такі кейси, коли, для прикладу, ти собі сидиш, плануєш якусь стратегію, в тебе все окей, це я говорю зі сторони відділу маркетингу, да? Все, зробили там ребрендінг або брендінг перший, да, запускаємо в поля, запускаємо в продакшн. Приходить продажник, каже, через 3 дня після запуску, каже, клієнту не подобається наша назва. Треба міняти. Все, треба міняти, що ні, і мені подобається. Це такі люди, які потім у всіх народах. Це все із-за того, що це в нас назва погана. Це все із-за того, що 100%. Тут, звичайно, ми повертаємося до тези про адекватність та раціональність керівника, тому що будь-якому, наприклад, керівнику відділу продажів зрозуміло, що не так багато вирішується якоюсь однією конкретною ситуацією. Багато вирішується конверсіями, замірами та KPI на рівні хоча б 100 клієнтів, 1000 клієнтів. І, звичайно, якщо кожна друга людина сміється і каже, у вас і назва, я нічого у вас ніколи не куплю, тоді це фідбек адекватний. Але бувають і такі продажники, про яких ти кажеш, що вони знаходять якусь одну помилку одного клієнта, який думає так само, як і цей продажник, і вони, ось бачите, клієнт так само говорить, що це все повна фігня. Звичайно, тут все ми повертаємося до компетенції наших керівників та людей, які, скажімо так, керують цим процесом. Так, і тому задача маркетолога, мабуть, дати дистанцію, дати багато клієнтів, щоб було зрозуміло, в принципі, як з цим всім далі працювати. Ще можемо обговорити дуже цікавий момент, це момент утримання клієнтів. Для мене, я просто розумію це так, що в деяких компаніях утриманням клієнтів займаються маркетологи, в деяких компаніях утриманням клієнтів ця функція повністю на продажниках. І особисто я не знаю, як робити правильно, і в принципі немає правильного сценарія через те, що це все залежить від ситуації. Але оця гібридність утримання клієнтів, коли, наприклад, маркетолог робить якийсь цікавий імейл-маркетинг, якісь пуш-повідомлення і так далі, вона може посилюватися ще поверх цього всього апселами, кросселами, оцими всякими вашими штуками. Всякими селами. Всякими селами, так. Ми ж з України. То, в принципі, я хотів би знати для тебе, знаєш, зараз є такий тренд взагалі в західному світі. Люди, які купують якісь послуги у якихось компаній, вони задають питання цим компаніям, як для вас стати комфортним клієнтом. Це абревіатура GOAT. Як козел, але це означає найкращий клієнт. То я хотів би знати,
Як для тебе виглядає там ідеальна взаємодія по ретеншену, по утриманню клієнта, маркетинга плюс продаж? Ну, ти абсолютно правий в тому, що багато чого залежить від рівня бізнесу, від бюджетів, від внутрішніх та зовнішніх процесів, які вже вибудовані, та взагалі від маркетингової стратегії та стратегії продажів. Але, звичайно, як продажник, я і просто як людина, як клієнт, я, відштовхуючись і від свого власного досвіду, і від знань в психології, я знаю, що одна з максимально глибинних цінностей будь-якої людини – це відносини. Тобто будь-яка людина, навіть якщо вона інтроверт, навіть якщо вона затворник і ні з ким не хоче спілкуватися, ви 100% чули людей, які кажуть «ненавиджу людей», або, можливо, ви навіть самі таке казали. Проте, якщо вас закрити одного в кімнаті на дуже довгий срок, питання лише в тому, коли ви захочете поспілкуватися з іншою людиною. І у багатьох людей оцей конект, оцей контакт з живою людиною, він додає дуже великої цінності до компанії. І, звичайно, коли тобі присилають пуш-повідомлення, коли ти бачиш брендинг навколо на білбордах, коли тобі на Ютубі вспливає реклама, підписуйтесь на канал Шарєвський маркетинг. Коли тобі в Ютубі вспливає реклама і нагадує про існування якогось бренду, то це сприймається нормально, ти про нього не забуваєш. Ми не можемо забути про Кока-Колу, ми не можемо забути про Макдональдс, ми не можемо забути про Apple. Хоча ці компанії, вони з нами дуже сильно не комунікують, проте вони просто навкруги. Мені з Кока-Коли дзвонили. Це у тебе дуже цікавий та унікальний, я б сказав, досвід. Проте інші бренди, якщо вони хочуть підвищити ретеншн та утримання своїх клієнтів, я вважаю, що саме якщо жива людина буде телефонувати та, наприклад, питати, чи все гаразд, чи користується, чи немає якихось проблем, нагадувати про свята, просто поздоровляти з чимось, навіть не обов'язково щось пропонувати, просто підтримувати контакт. Оцей живий контакт, він може бути доволі цінностним, і коли у мене знову виникне потреба у продукті, який ти продаєш, то я згадаю про тебе, тому що з тобою у мене відносини. Ти не просто... Хімія. Саме так. Ти не просто компанія, ти людина. І одна з найголовніших сучасних трендів, що стосується продажів, це те, що люди купляють у людей. Коли ми хочемо щось дізнатися, порадитися, почитати відгуки, коли ми хочемо прийняти рішення, що купити, ми зазвичай думаємо, а чи є у мене людина, яка це продає або це вже купляла, і ми цікавимося її думкою більше, ніж думкою експерта з компанії. Ми довіряємо їм більше. Тому я вважаю, що такий живий контакт, він може бути дуже і дуже дієвим. Це, насправді, це називається, у маркетингу це називається social proof. Ми зараз, знаєш, як дві школи філософії. Говоримо про одні ті самі речі, але називаємо їх різними іменами. Це вважається, що social proof, тобто порада від знайомого, це вважається найсильнішим маркетинговим інструментом. Там ніхто його не міряв, чи він сильніший, чи не сильніший. Але здається, що саме так. Так, здається, звичайно, що саме так, і ви більше довіряєте своєму брату, навіть не брату, одногрупнику, однокласнику, колезі, ніж тьоті Асі з телевізора, яка вам говорить про якийсь там порошок і так далі. Але як не переборщити з цією комунікацією? А то, знаєш, мене б, наприклад, напрягало, якби мені дзвонять: Андрію, доброго дня, вітаємо вас з Днем бухгалтера. Я говорю, то я ж не бухгалтер, а у вас мама бухгалтер. Тут, звичайно, треба адекватно цю систему вистроювати. Хоча б, наприклад, ми беремо якісь найбільші свята і хоча б там 2-3 рази на рік комунікуємо з клієнтом. СМС-очку. Його СМС-очка, вона сприймається як від компанії. Треба або голос, або якщо ми контактуємо через месенджер, щоб це був якийсь менеджер. Наприклад, з Новим роком, з Днем Незалежності та з Днем народження клієнта. Ось. І це не буде напрягати, проте ти будеш пам'ятати, що ця компанія, вона клієнтоорієнтовна, вона з тобою підтримує відносини і вона нічого тобі не впарює. Тобто вона просто тебе поважає і хоче у тебе викликати трішки більше позитивних емоцій. Мені здається, що так, social proof – це 100% робоча тема. Супер. У мене, до речі, був колись в контактах, зараз він теж є, один народний депутат.
І поки він був народним депутатом. Це інший social proof. Він мені на кожне свято. Андрію, вітаю тебе з тим-то, тим-то. Андрій, вітаю. І це вся переписка, так? Да, і там вже пішло з Варки, Савки, Святого Василя, знаєте. Такий, в нього фундаментально. Я думаю, там якийсь софт. Коли він вже перестав бути депутатом, це вже припинилося. Як то кажуть москалі, жиза. Да. Ну ладно, це ми виріжемо про москалів, ми не говоримо. Це просто не варто, їх не існує. Ладно, не будемо вирізати, це просто прикольчик у нас. Не будемо вирізати москалів. Продовжуємо. Окей. Так, Саша, скільки ми вже з тобою говоримо? Нормально, вже півгодинки. Ми, значить, з тобою розібратися. Слухай, у нас з тобою намічалася заруба, я взагалі був агресивно налаштований, коли ти приїхав. Думав, ми зараз тут розіб'ємося. Ну, мені здається, що це вже старість. Що ми просто не змогли посваритися через те, що ми знаємо, що маркетингу і продажам просто протипоказано сваритися. Якщо ці два ваших стовба в компанії почнуть сваритися і почнуть тягати ковдру один на одного, то звільняйте нафіг обох директорів. Але якщо вони дуже добре подружаться, то будьте на чеку з приводу того. Будьте обережні. Да, будьте обережні, храни вас Господь. З приводу того, да, хто буде домінувати в бізнесі. Тож, висновок тут очевидний. Треба дружити, треба синергувати, треба взаємопроникати, якби це солодко не звучало. Oh my! Да. Того я тобі задаю класних запитань. Давай. Ти, в принципі, продажник. Бліц. Бліц? Ні, не бліц. У мене буде одне довге запитання, і ти будеш на нього потім відповідати. Я підготував. Окей, давай. Коротше, в мене яка ситуація з приводу продажів? У мене є ютубчик, у мене є інстаграм, фейсбук древній, там у мене взагалі на фейсбуці купа підписників. І клієнти, вони якось приходять самі по собі. Хоча переглядів не дуже багато. Але от я порівнюю, то скільки в мене переглядів, в мене зараз медіана на ютубі там 300 переглядів, це взагалі копійки. Я не уявляю, що буде, коли в мене буде 100 тисяч переглядів там, через місяць. Це ж буде дурдом просто. Клієнти йдуть і там запрошують мене на зустрічі і так далі. І в основному у мене, знаєш, такий якийсь експертний вайб, через те, що вони мені довіряють, вони дивляться мої відео, вони розуміють, що я шарю. І, в принципі, ми з ними нормально спілкуємося на рівних. Мені такий формат взагалі до вподоби, через те, що я себе відчуваю розслаблено, я знаю, про що можна поговорити, можна дати пораду, знаю, що до неї прислухаються, вислухаю дуже хорошо, проінтерв'юю, мабуть, так правильно. Проінтерв'юю. Клієнта і, в принципі, повністю вникаю комфортно, дуже добре входжу в проєкт. Але от бували в мене такі кейси, коли ці продажі, інбаунд продажі вхідні робив не я, а хтось із моїх, наприклад, колег. Окей. Да, або там мене порадили. Да? І я приходжу на зустріч, а люди бувають різні. І взагалі там український бізнес, я би не назвав його там суперзрілим. Да? Я приходжу на зустріч і там буває так, що сидить клієнт і такий, розказуй. А я починаю задавати запитання для того, щоб там проінтерв'ювати і зрозуміти взагалі, що до чого. Клієнт каже, а що ти в мене питаєш? Це я в тебе должен питати. Ти розказуй мені, що робити? Що робити? І знаєш, в такі моменти я дуже часто там, розслабляюся через те, що мені здається, що... Нема чого втрачати. Да, я точно з цим клієнтом працювати не буду, і він мені каже, ти до мене прийшов, ти не провів дослідження мого продукту. Такий був діалог, да? Ти до мене прийшов, ти не провів дослідження мого продукту, чого ти в мене питаєш, ти що не підготувався? А там був такий досить специфічний бізнес, це 1 або 2 таких продукти є всього в Україні. І я йому задаю питання, слухай, я міг би підготуватися, я міг би взяти там журнал Harvard Business Review, міг би подивитися аналітику по твоїй індустрії на MarketWatch, міг би знати, як продають цей товар в світі, подивитися на товари-аналоги в других країнах, взагалі вникнути в тему і, в принципі, на такому рівні я підготувався. Але що мені це дасть? В принципі, якщо тільки 2 компанії такі є в Україні, ти продаєш на вузькому локальному ринку, навіть не всі області покриваєш, що мені взагалі дасть глобальне рев'ю? Такі, знаєш, такі от діалоги, ми з ним перекидувалися, і це було так, трохи на ножах.
Мені це все не подобалося. І тому я от не знаю насправді, чи треба мені взагалі навчитися продавати ось таким клієнтам, які від мене щось зі старту вимагають, незрозуміло що, чи варто мені брати на себе місію по перевихованню таких клієнтів, чи просто хай собі будуть без мене. Ну, от в мене зараз таке враження, що хай собі вони будуть без мене. Тому що мене влаштовує моя позиція, коли я приходжу затребуваний на зустріч і зі мною вже спілкуються нормально. Тому розкажи мені, чи прав я в своїх міркуваннях. Дивися, тут питання, я не впевнений, що саме з точки зору продажів, тому що яка у мене позиція щодо твого кейсу? Чи треба перевиховувати таких клієнтів та щось їм пояснювати, це твій вибір. Якщо ти хочеш від них отримати грошей, отримати кейс, отримати клієнта, то, звичайно, треба. Але що для тебе важливіше, твої якісь моральні принципи, чи те, що тобі не подобається, або новий клієнт та певна кількість грошей у твоєму бюджеті. Але якщо вже питання стоїть, що я хочу цього клієнта і як це зробити, це вже питання більш до продажів. Звичайно, такі клієнти, вони попадаються нормально. У мене там відсотків 80, якщо не 90, це також клієнти по сарафану, по рекомендаціям, по партнеркам. І багато з них вже приходять, що просто ми хочемо з вами, давайте сплануємо там тренінг, розкажіть, як це буде, і давайте працювати. Але, звичайно, попадаються і такі, яким я сам пишу, сам телефоную, і їм треба доводити, що я крутий, що в мене гарний досвід, що буде результат для відділу продажів і таким чином. І, по-перше, я собі, коли трапляються такі самі кейси, що типу, розкажи нам, хлопчик, чому ти там навчиш наших менеджерів. Коли таке трапляється, я для себе вирішую, мені зараз конче необхідні ці гроші, чи його в баню. Якщо його в баню, я кажу, ні так ні, до побачення. А якщо зараз мені треба отримати цього клієнта, я себе запитую, яким чином я можу викликати довіру у цієї людини. В твоєму кейсі, яким чином я можу змінити думку цього клієнта та пояснити, що те, що я не провів дослідження, це правильніше. Так? Тобто це вже навички продажів. Нормально, коли клієнт чогось не розуміє. Тому що це не каже про те, що клієнт тупий чи якийсь не такий. Це каже лише про те, що клієнт думає не так, як ти. І у вас просто відрізняється погляд. І з розумінням цього не треба на клієнтів якось скаржитися чи вважати їх якимось поганими. Треба просто мати навички та знання, яким чином можна змінити їх думку. Наприклад, якщо ми беремо твій кейс, людина не розуміє, чому ти не провів маркетингове дослідження, тут, звичайно, буде дві складові. Перше, це вміння гарно і просто пояснювати складні речі, тобто на пальцях, наприклад, як ти сказав, що є у мене отакий журнал, отака статистика, отакі речі, які я міг би зробити, але я їх не зробив, тому що 1, 2 і 3. Тобто ти можеш просто так, щоб навіть реально тупий клієнт, якщо навіть він зрозуміє, то клієнт розумніше, але просто нахабний, а він це точно зрозуміє. І друга, це клієнтоорієнтовність, тобто показати своїм тоном, своїми жестами, своїм поглядом, що ти не хочеш сказати «нам дуже важлива ваша думка», а ти хочеш сказати, що мені справді важлива ваша думка, тому я вас і запитую, що ви думаєте з цього приводу. Тобто набагато важливіше, як ми кажемо, ніж що ми кажемо. Тому дві складові. Що ми кажемо? Простими словами пояснювати важкі речі, які клієнт може не розуміти. По-перше, це ти експерт, правильно? Він може чогось не зрозуміти, для того він тобі гроші буде платити. А по-друге, це яким чином ти це комунікуєш. Тобто, якщо показати йому, зробити комплімент, лагідно йому пояснити, що я просто намагаюся зробити для вас, для вашої компанії краще. Тому моє рішення, воно виходило з того, щоб у вас був більший результат. Давайте зараз поспілкуємося про ваш конкретний бренд, про ваш продукт. І я вам розкажу дорожню мапу, як саме ми будемо просувати його на ринок для того, щоб у вас збільшились продажі. І таким чином клієнт буде тобі вдячний за те, що ти на нього не биканув на зустріч, як він на тебе, а ти на нього. А по-друге, він, можливо, зрозуміє, якщо ти гарно поясниш, і не буде на тебе вже скаржитися. Але, звичайно, інколи клієнти – це клієнти, і інколи треба і відмовитися.
Да, зрозуміло, дуже розлогий коментар. Ну, я розумію повністю твою позицію і повністю її приймаю. Так що будемо діяти по твоїй дорожній мапі, як ти кажеш. Дивись, ти просто кажеш, що до тебе найчастіше клієнти приходять там, звичайно, да, по сарафану, які вже тебе знають, дивляться твій YouTube, і ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Шараєвський маркетинг. Social Proof. І вони вже хочуть з тобою працювати, вони вже тебе поважають. І у мене така сама ситуація. Проте мені не зрозуміло, а як вибудовувати, які інструменти побудови маркетингової стратегії для того, щоб люди, які перший раз будуть торкатися мого бренду, щоб вони вже бачили, що мені можна довіряти. Чи є якісь інструменти, або, можливо, якісь нові нестандартні рішення, які допоможуть мені таким чином комунікувати свій бренд на ринок? Ну, мені кажеться, це щось із розряду казок взагалі. Типу, щоб з першого дотику в тебе всі влюблялися. Ні, ну таке буває. Таке буває, якщо, наприклад... Не обов'язково з першого дотику. Можливо, це якась стратегія у декілька дотиків. Так, да, ну, це, знаєш, класичні прогріви. Ти спочатку збираєш зацікавлену аудиторію. Яка, ну, я от не знаю, давай пофантазуємо. Я думаю про твої тренінги. Ти проводиш тренінги для відділів продажів. Там люди, які приймають рішення, я думаю, це буде або HR головний, або керівник відділу продажів, або якщо це компанія поменше, то генеральний директор. Саме так, або власник. Або взагалі власник, якщо це взагалі маленька компанія. Ці 4 аудиторії тобі треба зібрати користю для них. Ну, на якомусь плейсменті, це може бути Instagram, YouTube, де завгодно. Ти їх збираєш і ти їм даєш якусь користь. Value по-англійськи. Thank you. Not at all. От, ти їм даєш, значить, цю користь, вони цю користь вживають. І чим більше вони тієї користі вживають, тим більше вони отримують бачення того, що ти справді експерт, і вони вже, ну, можна сказати, якщо грубо, через деякий час вони вже відчувають... Прогріваються себе з твоїми адептами, відчувають, можливо, навіть якийсь борг перед тобою відчувають за те, що ти їм так багато класного всього навалив. От, і взагалі, ну, це називається лояльність, грубо кажучи. І ця лояльність повинна бути максимально невимушеною. Чесно, ніколи, там, для прикладу, по своєму інбаунду, по своєму вхідному маркетингу, я собі ніколи не ставив ціль за монетизацію. По-перше, мною в першу чергу рухає те, що я хочу розвивати український контент. Це от іменно, знаєш, це як якась місія в мене, і я цю місію... Вона на першому плані. Так, да, вона в мене завжди на першому плані. І не хочу ніколи там перейти в продажі якоїсь там інформації, інфопродукта, або просто в тупу продавати свої послуги. Хочу навпаки, щоб ніколи не допустити того, щоб була нужда від клієнтів типу, з інбаунда. Краще, коли клієнти приходять самі невимушено, але найбільш підла штука в тому, що коли ти не чекаєш клієнтів, вони приходять. Тому це, знаєш, таке життя. Да, говорять всі успішні маркетологи, ті, хто і вибудували і класні там імперії по інформаційних продуктах, що просто давайте користь. І дуже важливо в цій користі давати ще якусь якісну комунікацію, показувати, що ти звичайна людина, просто друг, який шарить. Ну, типу, класика за Гері Ві. Да, абсолютно. Ти просто друг, який шарить, і ти там не якийсь там експерт в галстучку, напомажений, красивий, з чемоданом Луї Вітон. Ти просто образ, ніби це ти, одногрупник, який зараз трохи виріс. Який у цій темі шарить більше за тебе. Да. Все чудово. І ну, з такими людьми просто найбільш комфортніше спілкуватися, найбільш невимушено. Це підкупає. Це Супер. Таке value. Супер, дякую. Да. Ну це, звичайно ж, в загальних мазках. Ясна річ, що там вже такі от воронки треба будувати. Зараз, до речі, розвелося дуже багато експертів по так званих прогрівах, і вони там, знаєш, зливають інфу, що є там такі от паттерни, що тільки так треба зробити, тут прогріти, тут нагріти, тут це все з однієї книги. Ну, по-перше, це все з однієї книги, по-друге, це просто сталі маркетингові конструкції, сталі паттерни, на які натягують нові смисли, але суть широка така, яку я озвучив. Супер. Слухай, Саша, получилось у нас дуже люблязна у нас вийшла розмова. Це українською щось означає? Да, це така у нас українська новояз.
Дуже люб'язно ми з тобою поспілкувалися. У мене аж горять вуха від задоволення. Я не знаю чого, але і правда горять вуха від задоволення. Точно від задоволення? Дуже радий, що ти сьогодні завітав. Дякую тобі за консультацію. Я з тобою провів, я не знаю, скільки хвилин, мабуть, менше години ми з тобою провели разом, але я вже аж відчуваю, що я став трохи розумнішим. Дуже сподіваюся, друзі, що і ви стали розумнішими, а щоб стати максимально розумними, то вже підпишіться на Сашиний Інстаграм. Він там пише дуже багато цікавих штук про продажі, такий у нього стиль трохи пацанський, але це підкупає. Він, мабуть, наперед знає, що вам це сподобається, і він, мабуть, це вже протестував. Мені особисто теж подобається. Читаю вже роки 4. Ну ти ж пацан, правильно, пацанський контент для тебе. Читаю вже роки 4 і нікого іншого не можу порадити по тренінгам, окрім Саші. Я більш нікого, правда, і не знаю. Але от його раджу від щирого серця, все буде хорошо. Дякую, що покликав. Це абсолютно навзаєм. 100% приємно спілкуватися з розумною людиною, у якої дуже заточена експертність у якійсь ніші. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал Шайревський маркетинг, ставте вподобайку, ставте колокольчик, підписуйтесь на Андрія у соціальних мережах. У нього дуже круті пости. Остання фотосесія – це просто бомба. І звертайтеся, якщо вас цікавлять маркетингові воронки або більш цікаві та результативні речі. Андрій вам розкаже, що і як треба робити у сучасному маркетингу. Абсолютно. Все, пока. Па-па.